Вони плавають інколи. Так що це з канадійської сторони набагато краще видно. А тут є такий стовпець, я колись була на тому стовпці, а з американської сторони там можна зайти. А ще на долині є сходи, і можна тими сходами підійти прямо під водоспад. Але це трошки небезпечно є, і треба постійно мати вбирання дощовики. Так, а з того боку...